усім привітики-привітики. Сьогодні неділя, і ми з Максимом прийшли трішки погуляти біля Колізею. І ви подивіться, скільки туристів і скільки людей. Це взагалі. Хочемо подивитися, скільки сьогодні коштує вхід і чи взагалі можна потрапити. Буде дуже цікаво, звісно. Максим, ось там Колізей уже. І гляньте, яка черга. Оце черга йде, і вона починається там. Тому йдемо на прогулку сьогодні. Друзі, як бачите, ось оце все черга йде до Колізею, ось там. І вона починається геть ось там. За тією стороною Колізею, тому людей дуже багато. Ось там геть. Все, ну що, запустили ми таймер. Сьогодні будемо пробувати зайти в Колізей. Ми геть дійшли до арки ось. Це виходить друга, вже зовсім інша сторона Колізею. Ми, можна сказати, на самому початку. Колізей ось там, і черга йде повністю по кругу Колізею. Максим вімкнув таймер, за скільки часу ми зможемо туди попасти. На чергу я вам зараз покажу, це просто щось неймовірне. Коротше, просто скажу двома словами. Ми обійшли весь Колізей і стало туром, і все. Да, я ж говорю, що ми... Це черга. Просто одна черга. Одна черга, мама мій. Але черга, я вам скажу так, іде досить швидко. Скажу, що медленно. Ні, ну не сказала, що прям медленно, але побачимо, скільки треба нам буде часу. Ну, сіли, я не це. І ось це все по кругу, іде черга ось там. І за Колізей. А ще я зрозумів, що треба брати не термос води, а пляшку води. Так, да, в мене є вода, Максим уже пить хоч, жар. Не пляшку, маленьку водички, а 2-літрову пляшку води. Да, в мене, кстати, є вода, тому що дуже-дуже жарко. Так, все, трошечки підійдемо, тому що телефон нагрівається на сонці. У мені рука устає. Перемкнуся, як підійдемо трошки вже ближче. Не зря мені наушники теплостойкі, на 45 градусів. Максима, наушники. Нос прям спотів. Жара – це щось неймовірне. Так, давай водичку. Не зря я брав теплостойкі наушники. Так, ну що, переключимося, трошки ближче підійдемо. Ось такі класні автобуси їздять. Возять туристів. Зараз покажу. З вітерком можна покататися, а ми стоїмо в жарі. Так, ну що, дивіться, ось ми вже скільки пройшли від черги, де ми були, ось таку чергу ми пройшли, і вже Максим змінив ракурс, він на фоні ось такої стіни, і ось іще скільки, дивіться, де йде черга, де їде машина, і ще нам ось стояти. Багато людей. Так, друзі, ну що, ми вже підійшли ось до самого Колізею. Час тут. Максим таймера, скільки ми вже йдемо? 27 секунд. 27 хвилин десь ми йдемо і вже ось 27 сам. 18 хвилин. 18 хвилин, да? Бо мені на сонечку погано видно, ось вже сам Колізей. А ось там ми були у черзі, покажу. Ось там. Погано трохи знімають, дуже багато людей. І ось і сам Колізей, ми вже, бачите, підійшли до стіни. Знімаю над людьми, не хочеться знімати обличчя. Ось, все, Максим трошки вищий, зараз зніме. Ось іде черга повністю. Твої пальці ще не видно. Давай. Ну що, ми вже ближче на крок до мрії.
щоб побачити нарешті Колізей. 18 хвилин в черзі – це ще не так довго. Я думаю, да, 1/4, як Максим каже, путі ми вже пройшли. Сподіваюся, що ми скоренько потрапимо. Ну, взагалі, кажуть, якщо стоять в таку чергу, то десь годину-півтори займає черга, щоб потрапити в сам Колізей. Скільки годину? Ну, годину, ну, побачимо. Ставимо 45 минут. Одне, що сонце, звісно, дуже сильне сонце. Ставимо 45-50 минут. У нас зараз десь приблизно в Римі 40, було навіть 44. Зараз, скільки, 9? 10 година ранку, десь було 36 градусів, тому, як ви розумієте, тепленько. І стояти в 36 градусів – це стояти не при 12-15 градусах, тому дуже жарко. Я, напевно, вже червоненька. Все, не буду висаджувати батарею, бо ще телефон у мене розряджається, вже старенький. Ага, звісно. Сім'я з моїм іменем. Підійдемо ближче і тоді вам ще трошки зніму. Нам іще йти ось до тієї черги. Ми вже знову повернули ось за стіну, стіна вже навпроти нас. А нам іще йти, йти. Ну так, в порівнянні, скільки ми вже пройшли. А ну, Максим, дивися, скільки там часу ми вже йдемо. 38 минут. У нас скільки було там? 25 хвилин ми йдемо. 18 хвилин тоді було. Коли ми ну, так, да, 25 хвилин ми йдемо, то ще доволі ми нормально і швиденько йдемо. У мене була ставка на 45-50 хвилин. Ну так, да, побачимо, скільки займе. І що стає 5 євро, що буде? Ми вже з іншої сторони Колізея ось. Нанизу можна ось безкоштовно прогулятися. Там люди гуляють, фотографірують. А ми йдемо далі. Все, побачимось за декілька хвилин. Стає 5 євро, якщо буде 50 хвилин. На 5 євро з Максимом поспорили. Ну що, наш спор на 5 євро. Скільки хвилин будемо йти, якщо Максим вгадав? Значить, з мене 5 євро. Якщо я сказала, що ми будемо більше, значить, з мене 5 євро. Все, ну давайте, зустрінемося вже дійсно за декілька хвилин, тому що черга велика і все знімається дуже-дуже довго, буде дуже нудно. Так, друзі, ну що, наш таймер у Максима вийшов. Таймер вийшов, я ложу на мене 5 євро. Максим проспорив мені 5 євро. Тобто в черзі ми вже стоїмо 45 хвилин, 50 хвилин ми в черзі стоїмо. І ми іще до Колізея не дійшли. Хоча ми вже практично на, як сказати, центральна частина Колізею. Тому що ось там буквально декілька метрах, це вже буде метро, де ми заходили, точніше, де ми виходили вже з метро. Тому ми вже в центральній частині Колізею. 50 хвилин ми вже ось там. Люди в Колізеї вже заходять. Черга зійшла вже із доріжки. А де сам вхід, я не знаю, будемо бачити. Зразу нам були якісь білетики, правильно? Я нам буду ще речами брати. О, я не знаю. Ти що, якщо придеться ще там стоять годину, я вже все. Але тут вже трошки більш так холодок, тому що ми йшли по сонці, було дуже жарко, людей дуже багато. Ну і тут, звісно, дуже ходять багато, продають парасольок, холодної водички. Не знаю ціну, звісно, але дуже багато. Чогось ми не подумали, що можна було б взяти зонтіка, і нам би було б трішки легше. Тепер якби я взяв він сумку, так, у нас був би зонтик. Ми взяли не той рюкзак, і зонтіка в нас нема з собою. А так ось там люди стоять із парасольками, і позаду нас люди ось з парасольками. А мене є он, природній це, природній зонтик. Да. Так прохладніше. Щось ми не подумали, що можна взяти. У мене вже трошки плечі навіть підгаряють, а ось косима. Прикриваю. Так що от такі справи. Прикриваєш, вон, дивись. Бачите, ось там носять водичку. Холодненьку продають. До нас є водичка з собою. Ти так говориш, ти хочеш холодної води.
Ні, холодної не хочу, тому що в мене зразу зараз захопить горло. Жара 40 градусів і холодна вода з льодом. 35-36 градусів. Вода. Вон, вода, бачите, носить. Холодну водичку. 35 не 40, в бані ти добре знаєш. Да. Ось такі справи. Ну що, будемо десь ближче, уже до самого Колізея, тоді вам знімемо. Ну а зараз проспорених Максима 5 євро. Жалко, да, Максим, проспорив? Не за самих 5 євро, а те, що час не розрахували. Ну я так і говорила, що десь від години до півтори години треба стояти в черзі, це по-любому. Година 20. Ні, хватить вже спорів. Зараз всі гроші поспориш. Все, переключимося далі з вами. Ну що, ми вже майже прийшли. Ось вся черга. І ось там уже, де йдуть оці трикутні навіси, скажімо так, ось там уже десь сам прохід в Колізей. Тому ми вже майже на місці. Нам лишилося трішки-трішки. Якщо ти хочеш до пантеону йти, так? Ну що, друзі, ось там знаходяться каси, і ось наш нарешті білетик до Колізею. Ось так він виглядає. Два білетики. Два. Раді цих двох білетиків ми зачекали час півтора. Півтори години, так? Години півтора. Півтори години. Тобто, як ви зрозуміли, я була права. Півтори години треба, щоб потрапити до Колізею. Нарешті. Так що знаєте, що либо ви стаєте завтра, а вчора вечором, тоді ви без мене просите купати білетик. Либо ви йдете сьогодні зранку і ждете 2 години. Не 2 години, а 1,5 години. Так, друзі, ми стаємо знову в чергу. Треба пройти по білетиках. Білетики у нас ось Максима. І тепер будемо зараз знову проходити уже по білетиках. Так. Все, ми пройшли. Ось там перевіряють білетики. В жовтеньких футболках. Не в ту сторону. Не в ту? А чого не в ту? А? А чого ти хочеш сюди? А, тут так класний такий холодочок. Зараз. Ой. Холодне повітря дує. Довго, Максим, не стій. Ходи, тому що... Весь кайф. Все, класно, але треба трішки, тому що... обдуває дуже сильно, а ми довго стояли, тому ні. Можна так захворіти. Тут... Ой, яке холодне повітря там дує, клас. Непогано. Так, зараз ось бачите, проходять всі, стоять такі холодки. Ой. Клас, да? Тепер знову нам треба йти ось на той металошукач. І тут знов черга. Уже, звісно, вона менша. Обдуває класно. Ну ось і ми біля самого Колізея. І наші білетики будуть на пам'ять. Ось так вони виглядають спочатку, да? На звороті. Тут написано 0 євро. Ремонт є пойти цей. Да. А ні, це так не працює. Так не працює, треба йти. Да. Треба пройти до железну чергу, щоб отримати ось цих 2 заповітних білетика. Все, стоїмо, бачите, там ось металошукачі, треба буде сумку ложить. Боже, в моїй сумці маса речей. Так. Ну, нормально. Ти не через метал, ти все на ітачі. Бачите, усилили потолок такими желізними штуками і сіткою, для того, щоб нічого не падало з потолка. Все, проходимо зараз на металошукач. Ось там пікає. Настав момент. Там, ось бачите, проходимо на детектори, на такі штучки, рюкзаки. Настав нарешті. Час, що ми нарешті за 2 години
зуміли прийти в цей колізей і не померли. От жари, от жажди. Так, тут знову у нас ось назаду дівчатка стоять. З такими штуками пропікали наші білетики знову. І ми нарешті вже в самому колізеї. А куди йдемо? Йдемо куди хочеш? Я не знаю. Все, йдемо в самий центр. Такі старовинні, класні приміщення. Так, мені треба сумочку мою не згубити. Нарешті, нарешті ми в колізеї. Ось можна набрати водички. Так, Максим пішов за водою, а ми йдемо ось до цієї краси. Щоб побачити. Нарешті, нарешті. І ось там на другому поверсі люди ходять. Яка старовинна конструкція, ось арки. Клас. Скільки багато людей. А фактично мене ж буде. Нашим де не буде лише. Nanti tunggu lah gantian gantian. Makanya aku. Buka buka. Siari, siari. Ось такі камні цікаві, бачите, тут з різними візерунками. Цікаво, да? Ось ліфт. Ліфт ось, да. Ліфт, звісно, закритий. А ми будемо зараз ось підніматися на другий поверх. Там ось ліфт працює. А ми зараз будемо підніматися ліфтцями. Ой, такі сходи круті. Важко підніматися їми. Незручні. Високі. Максим, як тобі зручно? Правда, ні? Важко йти. Ступеньки якось непропорційно так зроблені, що їми важко підніматися. Да, і ми вже підустали, поки стояли в черзі. Але класно. Небо. Так. І ще скільки сходинок. О, ноги болять. Фу, запихалась. Дерев'яні макети. Це як будували, да? Це ліфт.
when there was not a problem, the community was even for sea bags. They used to fill water in the ocean. Ну що, Максим? Ой, скільки. Раз, ми в одній із арок. Ось ми зараз знаходимося в одній із арок. Тут ось такі макети різного каміння з надписами. Різні статуї скульптур. Всі фотографують їх, ось там вони підписані. Жіноча голова. Жіноча пише. Різні голови. Відзеркалює трошки. Так, давай побачимо, що там. От, Максим, макет частини Колізею. Ой, як страшно, тут такі підземелля прям. Скільки тут бетону, цегли. І всього, щоб треба було побудувати таку величезну споруду. Не знаю, що тут було, що саме за приміщення. Цікаво. Тут ось такі знахідки, коли розкопки були на Колізею, познаходили. Голки, булавка навіть ось, шитий ковпачок, яка голка велика, цікаво. Різні кістки, да, Максим? Ракушки, кістки, старовинні глечики. А тут ось монетки різні. Маленькі-маленькі. На той час, видно, ходили ось такі гроші. Цікаво подивитися, да, різне каміння. Частини споруди. Так, да, ось повністю як було, відформували, зробили форму і ось положили частини каміння, які знайшли. Тобто якби комп'ютерна графіка відтворили. Цю частину якби зробили макет і ось додали. Ось частина якоїсь арки. Намалювали саму арку. І положили її частину. Ось макет теж. Максим, почекай. Головне мені Максима не згубить. А, ось там ми бачили глечики ось старовинні. Ідемо ще погуляємо. Ось сам Колізей, да? Да. А тут, зараз стоїть типа, така фігня, полоска. Ну, добудували ось до цієї частини Колізею, для того, щоб підперти стіну. Вони добудували ось таку похилу стіну і декілька арок повністю замурували. А тут вже справжній Колізей, який був. Бачите, весь повністю потолок укріпили сітка така
армована для того, щоб нічого на голову не впало, тому що там ось цегла видно. Будиночок як в арці класний. Підлога, до речі, тут вже цементована, якби. Бачите, ось каміння, а тут вже підлогу зробили, положили для того, щоб було зручно ходити. Банкомати, можна ось водички купити, попити. Можна набрати так, як Максим набирав. 1,5 євро коштує водичка. Бере банкомат від 5 до 10 євро. Тут теж закрили ось вхід. Над кожною аркою ось такий вихід. А ми йдемо далі, трішки походимо. Ну і нарешті ми попадемо, як то кажуть, в саме серце Колізею. Люди фотографуються. І ось Колізей з висоти будемо бачити. Нарешті, да, Максим? Подолали 2 години дороги. Це мало би бути повністю... Ні, диви. Ні, це все мало бути закритим, да? Обійся, ти прощу. А це ти ж бачиш, типу, всякі арки, там, квадратики. Да. Це мало бути закритим площею для битви. Да. Далі, ну, то есть, там подвальне приміщення, територія вище, ну, типу, зараз, ось там трибуна, да? Оце весь це коло, де те, що овальне є, полоски, типу, да. Слайси ці. Тут повинні було бути трибуна. Ну, її вже нема. Вон, чуть тисалась трибуна. Де, да. Оце була там трибуна, якби, да, її зробили, її відреставрували, а це все було підземелля, да? Угу. А де вони, виходить, тут аж тварин вони десь всяких держали, ще ж дикі. А де? І вони їх, напевно, з цих арок випускали ось. Ні, мабуть, це. Типа... Цікаво. Типу то, бачиш? Да-да-да. Ну що, йдемо трошки погуляємо по самому вже Колізею. Зробили з Максимом по фоточці. І тепер трішки погуляємо. До речі, людей було дуже багато в Колізеї. Тут, здається, вони десь розсіялися всі, так? Да? Ага. Ось тут такі цікаві якісь лежать скульптури, частини каміння. Карцер. Да, Максим каже, що це був карцер. Не знаю, в мене таке ще ні. Ну так. Да. Бачите, ось частини якоїсь споруди. Статуї. Статуї, арки. Не знаю, що це. Тут в кожному місці щось цікавеньке. І ось сам Колізей, ось так він виглядає. Тут частину зробили відкриту, можна робити фоточки. Ось теж люди піднімаються сходами, так як ми йшли. І ось всі фоткаються, дуже багато людей тут. Так, вийдемо, глянемо на цю частину Колізею, що там. А, там ось дорога. Кудою ми йшли в Колізею, ось ця вся повністю дорога, де ми проходили. Все, зараз поп'ємо трошки водички. Жара. Неймовірно. Але все-таки це того вартує, щоб 1.5 години ми стояли, щоб отримати білета. І ще півгодини у нас зайняло, поки ми пройшли десь із білетом. Тобто десь до 2 години все займає. Так. Людей дуже багато ходить. Дуже-дуже.
Сам колізей мурований такими невеличкими кирпичиками, вони десь, напевно, товщину 5 сантиметрів. І вони ось всі лежать один на одному. Не так, знаєте, як в нас будують велика цегла. А це все такі маленькі кирпичики такі. Скільки-то часу зайняло, щоб його побудувати. Бачите, скільки там людей сам. Ну що, ми вже обійшли повністю майже колізей, ось по кругу. Заходили ми десь приблизно ось там, де люди стоять, ось там. А це ми вже підійшли ближче, бачите, як була повністю сцена зроблена, ось де люди сиділи. Напевно, це був як самий головний вхід, да, Максим? Цікаво, да, подивитись? Надзвичайно цікава споруда і захоплює дух. Дивишся і мурашки йдеться по шкірі. Скільки люди будували, скільки вкладено труда, сили, скільки життів забрали, щоб побудувати ось цю споруду. Знаєш, звучить духовисно. Да. І красиво, і з однієї сторони ти розумієш, скільки життя забрало ось ця споруда. Скільки проходило гладіаторських боїв тут, а скільки фільмів про це знято. І цікаво, здається, мені б кожному було побувати. Побачити на власні очі ось таку красиву споруду. Ось тут такі виходи, але вони повністю всі закриті для того, щоб все-таки безпека була на першому місці. Тому що туристи фоткаються і сидять скрізь. І всі такі небезпечні виходи повністю закриті. Максим, почекай. Ось тут холодочок, можна посидіти. Люди в холодочку відпочивають. Тіньок, холодочок. Ось там ми заходили з того місця. Ось. Там, де дерево стоїть. Да, де дерево, і де ось така палатка. Ось з того місця ми заходили. Черга була неймовірна. Ти подивися, черга до води. А черга до води, так. Да. Ви подивіться, яка черга, тому що жарко і хочеться пити. Дітки втомлюються. А тут, напевно, неслухняних приковували, так? Да? Це не так працює. Залізо, яке коване. Ще трішки погуляємо. Здавалося б, дуже багато людей заходило в колізей, але подивишся, ці люди всі по колізею розійшлися, і не стільки нас вже тут багато, да, Максим? А черга величезна була. Приміщення величезне, і людей дуже багато. Цікаво, звісно. Просто ще деякі потім входили і виходили. Ну, деякі люди вже погуляли і виходять. А ми ще по кругу хочемо обійти. І ще трішки погуляти. Це ж набагато і горіти мене. Там і там виїхав. Тут просто вийди по кругу і все. Да, до речі, щоб ви розуміли, наскільки масштабне приміщення, але щоб багато сказати, що тут можна де походити, то це виходить ось по кругу. По кругу ми пройшли вверх колізея, ось там, де люди. І також можна походити, бачите, ось площадка на низу. І все, собственно. І все. Все, і сказочки кінець. І тут Максим каже, казочці кінець. Тобто, як бачите, сама центральна частина, вона якби не така вже й велика. Пішохідна ось така доріжка на першому поверсі і ось на другому. І всі прогулюються нею. Але приміщення настільки велике, настільки класне. Така масивна енергетика його. Ну і ось такі виходи. Кожна колона має ось такий вихід. І всі собі в холодочку ось тут віддихають.
фоткаються, віддихають. Цікаво, кожна колона має ось такий вихід. Ось ця колона закрита, а ось тут люди підходять, теж фоткаються, роблять фотки, відпочивають. Там що у нас, підземелля, да? Да, ось такі підземелля. Тут дує класний вітерець із цієї арки, і захвачує таке повітря холодне, да, Максим? Така прохлада. Ну що, йдемо ми, значить, вже спускатися будемо на перший поверх, да, Максим? Прогулялись по Колізеї. Ось показано вхід, вихід. Як я казав, оце ще там лише. Де? Під низом, бачите? Оце арена, да, і під низом. Це для подземелі. Підземелі підвал. Да, ну... Якби зробили макет самої підлоги, де проводилися гладіаторські бої, а оце все було закрите. Просто зараз підлоги нема, вона якби, понятно, із роками пропала. А от сама підлога тільки частково ось тут. Цікаво було подивитись. Що там, Максим? А тут? Вигляд оцей класний. Бачиш? Ох, як класно, вітерець. Свіженький. Тут теж різні скульптури. Різна атрибутика. Да, ось різні статуї. Зараз я вам поведу камеру, покажу. Різні сувеніри продаються. Зараз покажу, позаду у мене ось такі магазинчики, продаються різні сувеніри, можна щось собі купити на пам'ять. Різні статуї, 79 євро ось така, 69 статуеточка, 59. Різні, ось бачите, кільця, сережки, ось монетки. 25 євро, 25 євро. Продаються різні книжки про Колізей. Такі безділушки є, а їдальні немає. Максим каже, безділушки є, їдальні немає. Давайте зайдемо глянемо, що тут продається. Ось Колізеєм. Блокнотики 7,50, карандашик 2,50. Ну, ось різні сувенірчики по 4, 4 євро, 6 євро. Монетки по 1,5. До речі, такі сувеніри можна купити дешевше за Колізеєм. Бачите, така відкриточка. Відкриваєте, і там Колізей. І тут частина Колізею, да. Різні-різні книжки. Хоча, до речі, ці сувеніри, що тут продаються по 4-5 євро, їх, Максим, скажи, можна купити по 1 євро, правда? Ну, тут різне продається крамничка з такими. Інтересно, скільки коштує чашка. Чашка ось 18 євро коштує. 45 євро коштують такі статуетки. 3D принтер напечатаний. 45 євро. Що ще продається? Да. Дивіться, коштує 5,90. Боже, така коштує 12 євро. Різно. Ось такі статуї ми дивилися біля Ватикану, там продаються в крамничках, да, по 1 євро. 1 євро. І ось такі шлеми там були теж
Максим собі, до речі, брелкати купляв, да? Скільки коштує? 1 євро, да? 1 євро. 1 євро. Ну, але це ж ми в туристичному місці. 289 сережки. Мама мій. Цінний космос. 45 євро. Ну, для когось, може, це і не космос, за 289 євро. Але для мене це дорого. Ось там ми заходили. Різні ось фотографії. А, можна написати листа і відправити. 1 євро коштує. Ось така туристична крамничка. Тут є також сумки різні. Сумка скільки коштує? Давайте глянемо. А, 15 євро коштує ось така сумка. З Колізею. По 15 євро. Ось така, бачите. Якась вона вже трішки брудненька. Запатіли її, грязненька. Ну що, Максим? Коротше, уходимо. Ідемо. Дуже всього якби багато, але ціни із-за того, що це Колізей, в 10 разів більші. Головне, що тут прохолода і холодочок. Ось такий вигляд класний. На Рим. Класно тим, хто живе ось в цьому будиночку, виходиш зранку, п'єш каву до віконця і тобі Колізей. І мій Максим. Як, понравилось тобі, Максим, Колізей? Прикольно. Прикольно, правда? Дуже величезна споруда і дуже цікаво. Якщо будете в Римі, обов'язково відвідайте. Мені здається, що 2 часа того варте, щоб походити, подивитися. Тобто була чеська раніше. Що цікаво, що стіни тут в Колізеї. Мрамор, да, Максим? І він такий чорний. Тисячолітня, я не знаю, що це. Мрамор? Камінь, камінь. Ну, камінь. Тисячолітня, на ньому смола, чорні-чорні стіни. А це вже ми будемо спускатися донизу, да? І ступеньки. Підніматися було важко, а спускатися, мені здається, ще більше важче. І ще більш важче. Ступеньки, вони якісь виходжені вже під кутом, відреставровані, але важко спускатися. Дуже круті сходини і тяжко, і ноги болять. А із-за того, що ще ходили скільки часу, вже болять ноги. Максим, ну що, устав? Ось сама будова Колізею. Показано, куди нам виходити. Де є туалети. Туалети, до речі, безкоштовні. І ось тут таке теж приміщення. Це на першому поверсі Колізею. А де водички набрати можна? Десь ми були? Пропустили? Тут скрізь ось такі величезні колони, частини колон. Їх положили як експозиція, щоб люди могли подивитися. Зараз сядемо, трошки посидимо і відпочинемо. Так, до речі, давайте, поки ми трошечки відпочили з Максимом, да, сіли ось посидіти в Колізеї. Позаду мене ось перший поверх. І ось там люди, бачите, виходять, це перший поверх Колізею, а ми були з вами на другому.
І, звісно, з другого поверха видно багато краще. З першого поверху ти не розумієш всього масштабу Колізею і як він виглядає. Коли вже ти піднімаєшся сходами на другий поверх, бачиш всю красу і всю таку, скажімо, силу його. І саме серце Колізею, де проходили бої, де була сама арена, де виступали самі гладіатори. Билися, де на них спускали різних там тварин. Дуже багато фільмів було. І, звісно, було цікаво нам побачити. Да, Максим? До речі, давайте розкажемо, чому сьогодні ми саме в цей день пішли в Колізей. Якщо коротко, перша неділя місяця безплатно. Да. Сьогодні в нас 4 серпня, перша неділя місяця, і Колізей для всіх безкоштовно. Тобто можете спокійно пройти, але стояти треба дуже велику чергу для того, щоб взяти самого білетика. Дають вам білетика безкоштовно. Ну, давайте розкажу вам по порядочку, як ми проходили вже з самим білетом, який отримали. Білетик, я вже казала, дали нам безкоштовно. Тоді ми в черзі йшли до металошукача, я вложила свого рюкзака, рюкзак приїхав металошукач, і ми пройшли. Тепер далі стояли вже на самому вході, да, Максим, біля самих вже, да, біля самого входу, ось тут, недалеко є люди, які стоять і пікають сам QR-код, який знаходиться на білетику, і ви тоді проходите. Я думаю, це все для того зроблено, щоб люди, які були, наприклад, вчора там, чи може декілька днів, не могли потрапити. Я не знаю, для чого сьогодні вхід вільний, але білети все рівно видають і все рівно їх пробивають. Не знаю, чому так, але білетики треба перевірити. І, звісно, черга йде, можна сказати, як швидко, да, Максим? Відносно, тому що людей дуже-дуже було багато, і ми стояли вже геть повністю, друга частина Колізею, і далі вже буквально там півгодинки, і ми зайшли в сам Колізей. І мені здається, що це того варте, щоб потрапити і подивитися на таку цікаву споруду, тому що їй тисячі років. Скільки Колізею років? Багато. Багато, правильно. Ми не знаємо, скільки років точно, але багато. Ну що ж, сьогодні будемо із такого цікавого місця прощатися з вами. Всім буду вам дякувати за перегляди, за те, що дивитеся наш канал, підтримуєте, ставите лайки. І на сьогодні все. Всім пока-пока.